Всім привіт! Нагадаю, я придбав саджанці в онлайн-супермаркеті Agromarket.ua. Зараз на прикладі одного саджанця покажу, як я буду їх саджати. Це в нас груша. В першу чергу потрібно визначити з місцем, де ми будемо його садити, підготувати його. Зараз трішки приберу тут дрючечки, щоб не мішали. Все, місце підготували і тепер нам потрібно викопати ямку. Яма має бути вдвічі більша за кореневу систему вашого саджанця. Верхній родючий шар ґрунту ми відкидаємо в одну сторону. Його ми будемо кидати на дно ями. Інший ґрунт викидаємо на іншу сторону. Так, ямку ми викопали. Глибина її має бути така, щоб місце прививки не було заховане в землі і прикоренева шийка була десь на висоті 1,5 см від поверхні землі. Тому що, враховуючи те, що з часом, коли ми посадимо ґрунт, то сяде і потягне за собою трішки деревину. І якраз прикоренева шийка буде на рівні ґрунту. Для цього ми беремо лопату і ложимо. Як ми бачимо, у нас місце прививки сантиметрів на 3-4 вище і прикоренева шийка десь на сантиметр вище від рівня землі. Це буде цілком нормально. Тепер, коли ми розібралися із глибиною, нам потрібно на низ кинути верхній родючий ґрунт. Якщо у вас є перегній або компост, перемішайте все це з ним і покладіть на дно ямки. Я буду в ґрунт додавати ось ці добрива, які прислали разом із саджанцями. Їх потрібно зовсім небагато, тому ми беремо верхній родючий ґрунт і насипаємо на дно ямки. Потрібно його розпушити, щоб не було комочків. Відкриваємо баночку з добривами. Трішки додаємо і перемішуємо все це. На дні ямочки бажано зробити посередині горбик. Це потрібно для того, щоб коли ми посадимо саджанець, бокові корінчики не були задраті вгору, а були напрямлені вниз на дно ямки. Ставимо саджанець по центру ямки, розправляємо його бокові корінчики. Вирівнюємо і присипаємо верхнім родючим ґрунтом.
Тепер акуратно притоптуємо. Притоптувати бажано так, щоб біля самої кореневої шийки получився невеличкий горбик, а по діаметру самого саджанця була ямка. Щоб вода, якою ми будемо поливати саджанець, не збиралася біля кореневої шийки, а була розповсюджена по всій кореневій системі. Саджанець ми посадили, тепер із землі нам потрібно зробити кругом саджанця бортик, щоб вода не розливалася по сторонах, а залишалася у ямки в самому саджанці. Тепер в обов'язковому порядку саджанець потрібно підв'язати, тому що від вітру він може зламатися. Ми закріпили наш саджанець, тепер залишається нам його полити. В залежності від того, який саджанець, сюди можна лити відро або і 2 води. Добавляємо трішки земельки. Виливаємо залишки води. Все, я думаю, достатньо. Тепер нам потрібно все це замульчувати. Можна перегноєм, можна опалим листям, сіном, соломою. Все це потрібно робити для того, щоб вода не випаровувалася занадто швидко і не тріскалась земля. Ну що ж, я посадив саджанець. Будемо сподіватися, що він прийметься. Тепер залишається його лише періодично поливати, обробляти від шкідників і обрізати. І надіємося, що через пару років він буде радувати особисто мене своїми врожаями. Ну що ж, після посадки дерев пройшло майже 3 неділі. Зараз можна пройти подивитися результат. На даний момент я знаходжуся біля яблуньки білий налив. Як бачимо, прийнялась вона дуже і дуже добре. Проблем з нею ніяких немає. Йдемо до слідуючої яблуньки. Так, це у нас яблунька конфетна. Як бачимо, теж із нею ніяких проблем. Все дуже добре прижилося. Йдемо до грушки. Це в нас груша дюшес, яку я садив на камеру. Як ви бачимо, листочки з'являються потихеньку. Що будемо сподіватися, що проблем не буде. А зараз йдемо до персиків. Перший персик – це посол миру. Як бачимо, знизу листочки є, зверху поки що немає. Сам він не засох.
Так що маємо надію, що він виживе. Йдемо до слідуючого. Слідуючий персик Red Heaven, також знизу листочки є. І зверху один листочок маємо. Цей персик трішки в кращому стані. Слідуюча на черзі шовковиця. Це в нас шовковиця стамбульська біла. Тут жодного листочка. Якщо ми подивимося на стовбур, то так, а ну фокус. Як бачимо, стовбур не засох, тому будемо сподіватися, що воно прокинеться, а ні, значить будемо пересаджувати на осінь. Йдемо до грушки. Це в нас груша сорт Клапа. Як ми бачимо, вона прийнялася значно краще дюшеса. Дуже багато листочків. І вона в нас в значно кращому стані. Маємо надію, що дюшес її дожене у розвитку. Йдемо до останньої деревця, це в нас шовковиця мережево. І ось наша шовковичка мережево, саме менше деревце. Прийнялося краще від попередньої шовковиці стамбульської білої, та взагалі листочки не викинула. А тут, як ми бачимо, листочки є. Так що воно живе і маємо надію, що буде рости. Ну що ж, в підсумку із 8 дерев, які я посадив, у нас тільки не прийнялося шовковиця і під питанням персик. Подивимося надалі, якщо вони не приймуться, то будемо на осінь пересаджувати. А можливо аж на весну. Якось так. А на цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо підписатися на канал, пальчик вгору або пальчик вниз. І до зустрічі!